Побачити майбутній культурно-мистецький центр поки що можна лише на папері. Та, за словами голови села Колочава, вже й недалекий той час, коли він відкриє двері для відвідувачів. Буде складатися з трьох частин цей амфітеатр. Перша частина, нижня, цокольного етажа, це буде конференц-зал. Дві частини, це буде у нас музей Ольбрахта. Частина друга, це буде в нас музичний або щось будемо використовувати для своїх потреб. І сценічний зал між цими двома будівлями. Розташований заклад буде біля місцевої школи. Щойно зійшов сніг, тут відразу стартували роботи. Зараз іде викопування котловану під фундамент. Передня частина якраз буде розташована до самої школи, ну тобто до масового, до більшої площі. От, а задня частина до річки, вона буде до якби амфітеатру. Ну, можливість відкрити у гірському селі культурно-мистецький заклад отримали завдяки виграному європейському гранту. Проект був поданий на програму транскордонного, як на конкурсну програму транскордонної співпраці Польща-Україна. Було обговорено разом з нашими сусідами Підкарпатське воєводство, а якщо точніше, то ініціатором того всього була громадська організація, яка розміщена на території Підкарпатського воєводства Польської Республіки Прокарпаття, Подкарпаття. І саме на сьогоднішній день вони є головними партнерами проекту. Загальна вартість проекту майже 6 мільйонів гривень. 90% це європейські кошти. 10 мають виділити з районного та обласного бюджетів. Всі партнери реалізовують одну мету, тобто мета основна – зберегти унікальність культури Карпат. На території Колочави буде будуватися амфітеатр з конференц-залою. Це було обрано не просто, тому що в нас на території села проводиться дуже багато масових заходів. До сьогоднішнього дня вони проводилися в неадаптованих територіях. До липня 2019 року об'єкт повинні здати в експлуатацію. Місцеві переконані, цей культурно-мистецький заклад буде одним з найкращих і не лише на Закарпатті.